Основне питання сесії – зміни до бюджету області, розповів голова облради Віктор Овчарук. Ці зміни депутати обговорювали понад 2 години. Причина суперечок в тому, що департамент фінансів облдержадміністрації запропонував один проєкт, а бюджетна комісія облради – інший, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибиляк. За його словами, бюджет із прийнятими змінами не збалансований. Я просив, застерігав, тому що ми побачили, що по рішенню бюджетної комісії запропоновано зняти 14 мільйонів 750 тисяч з різних програм і з різних галузей, а на видатки спрямовується 54 мільйони 731 тисяча. Зрозуміло, що майже 40 мільйонів виходить розрив. Степан Скибиляк розповів, що прийняті на цій сесії зміни до бюджету має розглянути департамент фінансів, щоб вирішити, чи збалансований він і чи буде його виконувати облдержадміністрація. За зміни до бюджету проголосували 33 депутати з 39 присутніх. Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Сиротюк – один із них. В бюджеті дуже багато скерування коштів на різноманітні галузі, на освіту, на медицину, на культуру, соціальний захист, на туризм і багато інших напрямків. Це все є важливо для області. Проти змін до бюджету проголосував один депутат – Любомир Крупа з фракції «Об'єднання "Самопоміч". Комунальне підприємство Тернопільської обласної ради, яке підприємство завдання – заробляти на себе. Ми його дотуємо, і більше того, ми ще зараз дали 1 мільйон гривень для того, щоб вони там робили ролики, щоб вони там видавали якусь книжечку. Тобто не першочерговий взагалі ефект від цієї діяльності цього комунальної установи нульовий, навіть від'ємний. От. А на 44-ту бригаду по програмі дали тільки 100 тисяч. Утримався Володимир Богайчук із «Європейської солідарності». Йде питання про виділення 2 мільйони для закладів саме Буданівської психлікарні. Сьогодні в закладі знаходиться 100 чоловік, серед них 8 чоловік, якщо не помиляюся, це вбивці, це небезпечні злочинці, які психічно хворі. Сьогодні запропонувала бюджетна комісія 2 мільйони для того, щоб фінансувати такий заклад саме. Необхідно для того, щоб забезпечити функціонування закладу тільки на заробітну плату 4 мільйони. Не голосували 4 депутати, один із них – Володимир Болєщук. Немає сенсу брати участь в голосуванні за цей бюджет, який є незбалансований і який не вирішує ніяких питань. Зміни до бюджету області прийняли на минулій сесії, 6 липня. Голова облдержадміністрації Володимир Труш каже, вони не були збалансовані. Тому облдержадміністрація цей бюджет не виконувала і подала до суду на обласну раду. Було подано вчора позов буквально в суд на рішення Тернопільської обласної ради щодо змін до бюджету 2020 року. Ці зміни виконати було неможливо, тому що є висновок департаменту фінансів, також зараз матеріали знаходяться в Міністерстві фінансів, і є грубі порушення, тобто збалансованості цих змін до бюджету. Чому департамент фінансів зробив висновок, що бюджет був не збалансований, розповів директор департаменту Степан Скибиляк. Майже 3 мільйони не було враховано в цьому рішенні, яке було опубліковане на доплату працівникам по ковіду, по боротьбі з ковідом. Значить, 18 мільйонів, більше 18 мільйонів – це трансферти з місцевих бюджетів, які передаються обласному бюджету на співфінансування об'єктів будівництва, харчоблоків, шкільних автобусів і тому подібне. І третій момент – 1 920 000 на заробітну плату в тізіо пульмонологічному центру. Також, за словами Степана Скибиляка, на минулій сесії депутати не розподілили гроші з освітніх субвенцій. Сьогодні це зробили. Спроможна школа – 20 мільйонів. Теребовлянський навчально-виховний комплекс – 1,1 мільйона гривень. Козівська школа номер 1 – це 9 мільйонів гривень. Значить, школа в селі Вишнівець, Вишнівецькій громаді – 778 тисяч гривень. І Бережанська школа номер 3 – 1,8 мільйона гривень. По новій українській школі – 37,7 мільйона гривень. На закупівлю засобів навчання і обладнання – 9,2 мільйона гривень. Це я веду мову про початкові класи. Значить, 14,8 мільйона гривень – закупівля сучасних меблів для тих же початкових класів, це учні перших, четвертих класів. 12,9 мільйона гривень – це комп'ютерне обладнання для початкових класів і майже 700 тисяч гривень для інвентаря, для фізкультурно-спортивних приміщень і навчально-методична література, зошити.
Через те, що 6 липня кошти не розподілили, ремонти в школах області до 1 вересня провести не встигнуть. Та обладнання в класи можуть не закупити, каже Степан Скибеляк. Чому на минулій сесії депутати не розглянули це питання, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Ще від 12 лютого в область надійшла субвенція освітня. Протягом цього часу пленарних засідань жодного разу не подавалися обласною адміністрацією зміни щодо використання освітньої субвенції. І 6 числа липня, коли у нас було чергове пленарне засідання, зайшли зміни до бюджету, де була саме ця освітня субвенція, але оскільки зайшла подання за 20 хвилин до початку пленарного засідання, так можливості розгляду цього не було. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.